Здравствуйте, глядачі, підписчики каналу. Всім привіт, хлопці. Дуже часто ви мені пишете, купив такого сороковчика, купив такого сороковчика. Пише чоловік, знайшов Т-40, 1200 мотогодин. Пише Льоня, як, брать, не брать? Це, хлопці, новий трактор. Ну, а вчора написав підписчик, каже, Льоня, взяв Т-40 АМ 70 мотогодин. Ну, звісно, це не віриться, 70 мотогодин. Каже, простояв 30 років трактор десь у сіннику. Ну і скинув відео, каже, дивись, подивися, такою своєю покупкою чоловік хвалиться, що, ну, це взагалі. Ну, давайте подивимося разом вместе з вами. Так, дорогий Льоня, хочу показати, який нам трактор, за яким ми бігали 20 років, стояв трактор у дядька, стояв, коротше, було у хазяїна п'ятеро коней, він перший фермер на селі, було у нього п'ятеро коней, він їздив на конях, а трактор поставив і стояв він у нього. В общем, у трактора, щоб ти розумів, 71 моточас пробіг. От ось моторесурси тут. Да, моточасов наїздив. Вот. Новий абсолютно, вон ще на совєтській резині ще ті самі пупиришки. Вот. Значить, що, пневмосистема вся збереглась. Ще збереглась там красочка на вихлопному колекторі. Вот. Та й тут усе видно цвіт ще. Ну, 29 років простояв трактор під дощем і сонцем. Ну так, зверху була там якийсь поддон, лежав на криші. Ну криша вже кабріолет. Криша вийшла із строю, ми зняли. Сідушка не приходилась, ну, внутрь вода не попадала. Тут всі заводські ще навіть от ці притики. Заводські притики ще, блядь. Понімаєш, так? Да? Там вон ця лягушка на реверсі. Видно. Сняли з цього самого, з обдува кришку. А ну, кабіна глянь, чиста. Це саме, все цілесеньке. Все цілесеньке. Сняли кришку з цього вентилятора, а там миші натаскали лушпайок. Сімечки десь хочу показати, резина. Made in USSR. Простор називається резина. Простор. Так, ну, видно, красили так, як красили. Це вже на резині там задували, видно, ці колеса. Навіть на резині є краска. А, що характерно, на крильях рідних ще ЛТЗ. Липецький тракторний завод. Ага, чому він ще стояв? Значить, вийшов із строя компресор воздушний. Ну і, відповідно, крякнув насос. Насос типу Лукас. Вот. Крякнув насос. Може, ще і за цього він стояв. Вообще не пообгорали навіть ці самі циліндри. Так, пневмосистема. Вся пневмосистема збереглася з завода. На таводниці ще глушечки стоять заводські. На таводницях заводські глушечки. Трактор 92-го года. 92-й год. АМ. Так, пневмосистема вся в зборі, транспортні болти, вон транспортні ці самі петлі. Трансфертні петлі. Колеса, значить, тут у нас миші понатаскували кабакового насіння. Лушпайок. Ресивер. Ну, таким, блядь. Унікальна вещь, конечно, я думаю, що безхозяйственность советская, вона безгранична. І російська, ну, може ще десь в Росії є такі,
Но нам попався нульовий трактор. Нульовий. Вон ще транспортировочні, значить, петлі там. Це все. Міста кріплення. Проволоки для транспортировки на вагонах. Що тут інтересне? Трошки другої конструкції мост, вроді. Передній, 92-го року. Як показати? Трошки не такий у нас. Вон, Т-40 86-го року. Ось така машина, Льоня. Що з ним робити, не знаю. Може, ти підкажеш. Ти ж кажеш, що лучше Т-40-го, тільки новий Т-40. Ось він і є. Ну ладно. Удачі, дорогой. Хороший у тебе репортаж. Нам цікаво, поэтому ми вирішили поділитися з тобою своєю радістю. 20 років за ним бігало все село, просило продати цей трактор. Нікому не віддавав, і вдруг так вийшло, що він у нас оказався. Це не нами крашено. Це не нами крашено, ніким не крашено. Це отаке воно йшло з заводу. Таке воно йшло з заводу. Турбінка внутрі. Этот самий стартер ще великий стоїть, не редукторний. Ну, в общем, що, зараз загоняємо в гараж і будемо ремонтувати. Будемо ремонтувати. Снимать, все перебирать, менять все резинки, все прокладки. Вот. Вот такие дела. Лёня, здоровья, успехов желаю. Молодец. Всего хорошего. Ну, як вам, Сороковчик? Я вважаю, це, конечно, бомба. Такого тракторця, конечно, і мені б хотілося. Я понимаю, що... ну, клас. Аж на душу бальзам, конечно. Як дивишся, я ж... ну, це моя така ця. Лучше Т-40, тільки я Т-40 новий, звісно. Ну, бачите, яка дуже велика, звісно, рідкість, що чоловік такого трактора отхватив. Звісно, желаю йому удачі, щоб у нього, ну як, завели вони його нормально. Ну, я думаю, все буде пісня. Там новий трактор, в принципі. На мою думку, там, ну, реально, там новий тракторець. Встановлять, і буде їм такий, звісно, красавець. Так що, кому подобався, подобалось відео, подобався такий тракторець, чи хотів би так ось тракторця з таким, напрацюванням. Звісно, пишіть, коментуйте, ну, ставляйте лайки, підписуємось на канал. Пока-пока.